наша, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Сьогодні ми відспівуємо цього раба Сергія, котрий положив своє життя за процвітання нашої країни, за те, щоб ворог не ходив по ній, не топтав нашу землю, не пробощав наших людей, не розоряв нашу віру і традицію. Бо він сьогодні став як той ангел, який протистояв злу, яке хотіло надати єврейському народу. Тож ми сьогодні єднаємось в нашій молитві для того, щоб Господь прийняв його душу, простив йому гріхи, а нас помилував і спас, як облаг і людина чоловіку. Сьогодні воїн Сергій віддав своє життя за нас з вами, щоб над нашою Полтавщиною, над Ковалівкою, над Україною, взагалі над цією Україною було мирне небо. Ми не забудемо цей подвиг. Герої не вмирають. Тож ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жальте, мамко, буде, ці не жальте, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача, бо ти синій, плине кача. Останню дорогу нашого односельця, героя України Вокова Сергія Вікторовича. Він прийшов нелегкий життєвий шлях. Та не дивлячись на всі складнощі і виклики долі, зумів зберегти свою людяність, честь, мужність та стати поістині великою людиною. Закінчивши ковалівську школу, Сережа почав пошук шляху до свого призвання. Отримав освіту за спеціальністю електроавтомеханік. Багато працював. У 2017 році пішов на строкову службу до президентського полку, після чого зрозумів, що хоче нести службу своїй державі та розпочав військову кар'єру, який і досяг великих успіхів. Став учасником операції Об'єднаних сил на сході України. Отримав звання сержанта, став справжнім професіоналом своєї справи. Отримав нагрудний знак ветеран війни та козацький хрест 3-го ступеня. Займав посаду командира відділення спеціального призначення сил спеціальних операцій. Став учасником миротворчої місії у Демократичній Республіці Конго та отримав медаль від Організації Об'єднаних Націй за участь у миротворчій місії. Був нагороджений нагрудним знаком сил спеціальних операцій ВОВ 4-го ступеня. В період повномасштабного вторгнення ворога виконував завдання і спеціальної розвідки на території Харківської та Дніпропетровської областей. 1 березня потрапив у засідку, отримав поранення. Незважаючи на ворожі обстріли, продовжував виконання спеціального завдання і врятував сім'ю бойового побратима від неминучої загибелі. 18 березня указом президента був нагороджений медаллю від президента за військову службу України.
та безпощадна війна забрала в нас брата, вірного друга, дорогу серцю людину. Не передати словами біль, що пронизує наші душі. Це непоправна втрата для всього українського народу. Бо саме наш, дорогий Сеня, був втіленням добра, радості, справедливості, честі, людяності, хоробрості, гідності. Ми ніколи не забудемо нашого захисника, героя України, який віддав своє життя, захищаючи свободу свого народу. Герої не вмирають, і наш Сеня житиме вічно в наших серцях. Шановні рідні і близькі, ви дійсно виховали достойну людину, яка, ще раз повторюсь, виконала заповідь, яку дав нам Бог. Нема більшої любові, ніж душу свою віддати за ближнього. І саме новоприставлений раб Божий, воїн Сергій, виконав цю заповідь. Він зберіг для нас мирне небо. Ми сьогодні чули зі слів, як своїм життям ризикуючи, воїн Сергій допоміг, щоб родина побратима залишилась живою. Це є приклад також. Сьогодні, слухаючи життєвий подвиг воїна, я здивувався, що в 25 років людина змогла стільки доброго і гарного зробити. Що іноді люди проживають по 80, вибачте, по 90 років, але такого подвигу за своє життя не роблять. Дорогі мої, шановні ковалівці, ви дійсно втратили достойну людину. Але ви здобули собі молитовника і героя України на небесах. Герої не вмирають. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині.